лагода має шалену популярність, бо Віктор Веретенников – сучасний президент. Сучасний керівник повинен завжди знати і добре знати таку нову техніку, як смартфон, як комп'ютер і таке інше. В цьому я завжди вчуся не тільки у своїх дітей, а навіть у своїх онуків. Я завжди намагаюся бути сучасним і відповідати часу, в якому я живу. Віктор Веретенников – сучасний президент країни Злагода. Сучасний центр лікування варикозу відкрився у Дніпрі. Відтепер найвищі міжнародні стандарти лікування та діагностики доступні тут. Вулиця Жуковського, 24, клініка «Венаклінік». «Венаклінік» – порятунок від варикозу поруч. Venaclinic.com.ua